Киева. И ночью смотрю, что Беркут начал разгонять людей. У меня здесь друзья из Коломы, они звонят мне. Сашко, нас прессует Вася Барт. Вот он, Вася. Вот он, Вася стоит. Нас прессует, Сашко, выбачь, что рано звоню. Я говорю, я вижу все, Вася, меньше слов. Я штуку взял, я здесь, мужики. Мы их поработаем. Слава, слава Украине. Сьогодні на протязі дня температура буде поступово спадати, під вечір буде мінус 10, тому рухатися десь треба більше. Взагалі температура в ці дні стала фактором політичним, тому що при низькій температурі важче стояти, але краще зберігаються барикади і навпаки. За останні дві години людей збільшилось, ну, можливо, навіть в два рази більше стало. Завжди буде серце рідним, рідним і багатим, мов дорога до хати, мов на спині, не міг її бачити.
Втягуються нові політичні сили. Звучить новий хіт Майдану «Вітя Чао». Люди підспівують.